81 бойове зіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі. Росіяни атакують одразу на кількох відтинках лінії зіткнення, зокрема на Харківщині, активізувалися на Куп'янському та Лиманському напрямках, найгарячіше на Покровському секторі. Там у наступ ворог ходив 21 раз. Тиснуть окупанти і на Курахівському відтинку 17 російських штурмів. Ворог не полишає спроб розширити плацдарм на півночі Харківщини. За даними Генштабу, українські оборонці відбили 4 ворожих штурми в районі Вовчанська та Глибокого. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Олександра Букатара за позивним «Білий», командира 3-го батальйону оперативного призначення бригади «Спартан». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? Ну, у нас на даний час в нашій зоні відповідальності доволі таки контрольована ситуація. На даний час втримуємо постійно ворога і контролюємо всі його дії, які він тільки планує, ну, або думає планувати. Ворог проводить ротацію і перекидає з Херсонської області війська до прикордоння Харківщини. А скільки вже перекинуло особового складу і які це війська? Ну, дивіться, з того приводу саме кількість або війська, які перекинуті, я не можу вам сказати, тому що це не є моя прерогатива. Це прерогатива зона відповідальності та зона бойових дій, а це вже більш вам може, напевно, сказати штаб або ГУР, який за цим стежить. Наше діло знищувати ворога. Скажіть, чи намагається ворог іти вперед поблизу Вовчанська і Липців? Яка в них тактика зараз? Якщо ми беремо нашу зону відповідальності, а саме Липці, то ворог постійно, так чи інакше, малими групами піхотними намагається просунутися, намагається спробувати штурмувати наші позиції, заходити з різних боків, але йому це не вдається, і заздалегідь ще на підступах ми його виявляємо та знищуємо. А яка інтенсивність використання ворогом безпілотників? Які типи БПЛА вони частіше використовують? Ну, найчастіше ворог використовує саме в нас Орлан, Зала та Суперкам. Їх дуже багато і постійно. Це в них моніторинг іде 24/7. Також вони використовують малі БПЛА, типу мавіків, для коригування вогню, ну і насамперед FPV-дрони. А яка ситуація з артилерією ворога? Чим здебільшого працюють? Тут ворог дуже часто використовує РСЗВ різного типу. Для того, щоб добити до дальніх населених пунктів ворог використовує ураган або смерч, по передньому краю відпрацьовує градом. А так він, не стримує себе при використанні всіх видів свого озброєння. Каби тут застосовують часто. Зараз є трішечки зменшення, але все одно ворог працює кабами не тільки по населеним пунктам, а ще й по позиціям сил оборони України. Саме там по ропам, ГОПам, або там посадкам чи лісам, де знаходяться сили оборони України. Пане Олександре, чи вдалося відтіснити резерви росіян та подовжити логістичний шлях? Як це впливає зараз на фронт? Судячи з того, що інтенсивність ворога стала трішечки менше, то я думаю, так. Я раніше там казав, що ми до самої
кордону з Росії доставали безпілотниками, деякою ствольною артилерією. І тому це ускладнило їм життя. І, повторюсь, якщо ми беремо саме найближчий час, то ворог дуже-дуже так стих своєї активності. Бо, як я і казав раніше, ще на підступах ми руйнуємо їх плани і вносимо, скажімо так, свої корективи у ведення бою. Не можу вас не спитати, бригаді «Спартан» вже 10 років. Як от за цей час змінювалася і вдосконалювалася бригада? Розкажіть нам, будь ласка. Так, сьогодні ювілей нашої бригади. Бригада була створена в 2014 році, коли була зона АТО, і весь цей час бригада приймала участь у бойових діях. Повномасштабного вторгнення бригада перших днів вона захищала Харків, ну і далі її шлях був тернистий та важкий, але ця бригада, вона, ну скажімо так, загартована війною, створена під час війни, і тому бригада стала повномасштабним таким рушієм, і коли, ну, скажу так, її професіоналізм можна оцінювати наступним чином, з моєї точки зору, що цій бригаді довіряють якусь ланку фронту, і вона виконує всі бойові задачі. Тому це означає, що вона навчена, вона сильна. І вона має дуже багато професіоналізму на своєму шляху, який на даний час втілює у умовах війни. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр. Героям слава. Це був Олександр Пукатар, позивний «Білий», командир 3-го батальйону оперативного призначення бригади «Спартан».